Усіх вітаю, мене звуть Гірман Сергій. І сьогодні буду говорити про віскі. Такий надзвичайний віскі, цікавий віскі, таємний віскі, про який знають майже всі. Ім'я йому Гленгоєн. Ми будемо говорити сьогодні про Гленгоєн, тому залишайтеся зі мною. Технічно, дистилерія знаходиться всього-навсього в 20 кілометрах від Глазго. З моменту заснування в 1833 року по 1897 рік, коли вона була придбана компанією братів Ленгів, це засновники відомого бренду Ленгс, і тоді Гленгоєн називався Burn Food. Один із героїв сера Вальтера Скотта, він був відомим шахраєм, він займався нелегальною діяльністю, і він зміг уникнути правосуддя, сховавшись в дубі, який знаходився за 300 метрів від цієї дистилерії Burn Food. На той час поряд знаходилось 18 таких самих виробництв. Нові господарі назвали її Гленгоєн на честь долини в тіні гори Дамгоєн, з якої стікала вода, яку вони брали для свого віскі. Пізніше Гленгоєн придбав ліцензію та залишалася єдиною дистилерією в цій місцевості. Гленгоєн побудована на лінії, яка відокремлює Лоуленд і Хайленд. Виробництво знаходиться у Хайленді, а акцизні склади стоять з іншого боку дороги. І щоб викочувати діжки, наймають робітників, з якими розплачуються віскі. Це дозволяло економити на податках, які на півдні були нижчими, але продавали напій за вищими північними цінами. До речі, про податки та акцизи. Тут полюбляють розповідати історію про Артура Тедера, який був акцизним офіцером, і він дослужився до звання головного інспектора акцизної служби. Його син, який виріс на дистилерії, зробив блискучу кар'єру в королевських ВПС під час Другої світової війни. Коли йому дали можливість обирати титул, він обрав титул барон Тедер із Гленгоєна. Саме Артур Тедер свого часу порадив королівській владі віднести поправку до закону, що віскі має називатися віскі, якщо він витриманий як мінімум 3 роки у діжках. В 1963 році управління компанії перейшло до Пітера Рассела, чий батько Леонард почав займатися бізнесом як брокер по віскі. Батько помер, бізнес перейшов до Пітера. Він був перший, хто усвідомив потенціал продажу віскі у супермаркетах, почав постачати туди. І перший, хто почав виготовляти віскі під власними марками, тобто own лейбл. При цьому він розширив бізнес зі створення власних брендів, і сьогодні Кінг Роберт II за обсягом продажів 4,5 мільйонів пляшок є зіркою сегментів власних марок. Пітер Рассел перетворив Ян Маклеод Distillers на одну із найшанованіших компаній з виробництва віскі у Великобританії. Вони розуміли, що для незалежного ботлингу, що для створення блендів потрібні дистилерії. У 2023 році вони купують Гленгоєн. Через 8 років вони купують Тамду. А в 2023 році дует перетворився на тріо, коли Rosebank знову відкрила свої двері. У 2016 році Пітер Рассел отримав нагороду, він був занесений до залу слави віскі. В січні 2023 року він помер у віці 95 років. Дистилерії пишаються, що стиль Гленгоєну не має контакту з торфом. Вода, яка стікає з гранітних гор, також не контактує з торфом. А раніше, в минулому, в Лоуленді практикували потрійну перегонку. Гленгоєн переганяє двічі. І перегонка також є особливою частиною. Я не буду так сильно вчатися в подробиці, просто скажу, що там один перегонний коп і ще 2 маленьких. І те, що вийшло з одного, потрібно вмістити в ці 2. Все. Вважається, що чим повільніше йде дистиляція, тим буде якісніший спирт. Гленгоєн навіть пишуть на етикетці, що у них сама повільна дистиляція в Шотландії. Представник компанії Ян Маклеод Distillers Стюарт Томпсон розповідає: швидкість перегонки 4,5 літри на хвилину. Причина, через яку ми так чинимо, полягає в тому, що спирт при тривалій перегонці довше контактує з міддю. Коли мідь вступає в реакцію з алкоголем, вона забирає сивушні олії та надає йому фруктового аромату та смаку. Чим довше спирт контактує з міддю, тим більше в нього буде привнесено фруктових ароматів. При виготовленні торфяних віскі процес перегонки відбувається швидко. Але ми не можемо собі цього дозволити, тому що у віскі Гленгоєн немає диму. У ньому нічого не сховаєш. Для Гленгоєн ми не використовуємо довитримку.
він витримується лише в хересних діжках. Але вони проводили експерименти з фінішами в діжках з-під Мадери, в діжках з-під Портвейну. Цікавим рішенням дистилерії були однобочкові релізи, які обрали самі працівники компанії. У перший рік це був Mashman Choice, потім вони випустили Distillery Manager's Choice та два релізи Warehouse Man Choice. Особливо добрим вийшов вибір менеджера Робі, який віддав перевагу віскі, який витримується в діжках Hogshead з-під Портвейну Ruby. Той самий Стюарт Томпсон зазначає: дозволити людям, які самі роблять віскі, вибрати діжки – чудова ідея. Головне, що ці люди по 18-20 років працюють з віскі. І коли ми випустили ці релізи, ви не уявляєте, скільки нагород отримали ці віскі. Протягом 100 років на посаді менеджера змінилися 3 людини. Найяскравіший та найвідоміший менеджер був Кохран Картрайт, який керував виробництвом з 1869 по 1899 рік. Це та людина, яка створила унікальний стиль Глінгоїну. І немає нічого дивного, що після смерті Картрайн не заспокоївся. На дистилерії став регулярно з'являтися привид Картрайта, який постійно блукав по різним цехам. Співробітники звикли та перестали боятися. Для того, щоб його задобрити, під час вечер, які регулярно проводяться на дистилеріях, останній тост піднімають за дух Гленгойна. Але й цього було замало. І з часом був випущений реліз Glengoyne 15 років Distilleries Gold, на етикетці якої була написана повністю вся історія Кохран Картрайта. Він був надзвичайним менеджером, він був професіоналом. Але навіть зараз багато історій є, що коли ви приїжджаєте на Glengoyne та п'єте віскі на складі, ви будете відчувати чиюсь присутність, але на складах нікого не буде. 17-річний Glengoyne був улюбленим віскі матері королеви Єлизавети II. Основний асортимент складається з десятки, дванашки, 15-річна версія, яку знов представили наприкінці 2022 року, 18-річна версія, яку доступна тільки на дистилерії, 21, яку ми сьогодні так будемо дегустувати, 25-річна версія, 30-ка, яка доступна в Гудвайні зараз, і 50 років. Це такий дуже бажаний, елітний. Не так багато в світі залишилося цих пляшок, саме 30-річна версія, 50-річна, яка зараз доступна в Україні саме в магазині Goodwine. Існує також 10-та партія Cask Straight, яка була випущена в червні 2023 року. Серед останніх обмежених випусків 9-та партія популярного типу Dram, яка з'явилася у травні 2023 року. Для роздрібної торговлі є серія A Spirit of Time, що складається із серії 10-річної версії First Fill, яка витримується в діжках з-під бурбону, 15-річної версії, яка витримувалася в діжках з-під Педро Хіменесу. Це самий солодкий вид Педро Хіменесу та й назва сорту винограду, з якого виготовляють самі ці хереси. І 26 років віскі, який витримується в діжках з-під хересу Олороса. Олороса – це сухий херес, який витримується при контакті з киснем. Вершиною лінійки є 53-річний віскі, найстаріша офіційна версія у Glengoyne, яка вперше була представлена у Китаї у травні 2022 року. Ну що, будемо дегустувати. Перший зразок – це Glengoyne 10 років, який витримувався в діжках з-під хересу і був пробутильований при міцності 40%. Тому давайте дегустувати. Такий трішки спиртозний, але дуже такий фруктовий. Багато яблук, багато груш. Якийсь тофі. Також відчувається сіно, якась трав'яниста нота. І трішечки перетертих горіхів. Тобто і це все. Він такий дуже простий, такий... Да, трішки спиртозний, але простий. Тобто 10-річна версія, достатньо така звичайна. У смаку добре. Сухофрукти, тут вже з'являються курага, є мед, якісь такі тофі, вафлі, якісь такі смачні, навіть трішки солодкуватий цей віскі після смаку. І залишаються такі солодкі прянощі і гірчинка грецького горіху. Що я думаю стосовно цього віскі? Glengoyne 10. Мені він сподобався, особливо співвідношення ціна-якість. Ціни ви бачите зараз на екрані, і він мені навіть більше сподобався, ніж Macallan Triple Cask, який витримався 12 вже років.
Якщо не бачили відео про Макалан, обов'язково подивіться. І ті, хто бачив попереднє відео стосовно Макалана, ви бачите ціну ще раз за Triple Cask. І скільки зараз коштує Glengoyne 10 років. Та мені подобається краще Glengoyne 10, якщо чесно. А ми рухаємось далі. Другий зразок – це Glengoyne 12 років. Він витримувався також в діжках з-під Хересу і був пробутильований при міцності 43%. Він набагато краще в ароматі. Також є така стилістика, ось я відчуваю такі сушені трави, тут я відчуваю багато квітів, тобто польових квітів, медоносних квітів. Багато меду, багато сухофруктів. Такий свіжий і збалансований, більш такий цікавіший, ніж 10. Ну, то зрозуміло, так? Набагато краще. Він збалансований. Він дуже збалансований, такий солодкуватий. Більш цікавіший, ніж 10. Багато фруктів, багато сухофруктів, меду, але тут основа – це трави, це медоносні та польові квіти. Він навіть такий, мені є такий натяк на тірамісу з какао. Також відчувається молочний шоколад, я відчуваю багато кокосу, кокосової стружки. Також відчуваються солодкі прянощі, кориця, імбир, відчувається апельсин, цукати і пісочне тісто от наприкінці залишається. Я навіть не можу повірити в те, що це 12-річний Glengoyne. Ну, тобто зараз дуже багато всього, і це огромезна плюсяка цьому віскі. Мені б хотілося скуштувати цей віскі при міцності 46%, тобто без холодної фільтрації. Мені здається, що він би був набагато краще. Та навіть в цьому вигляді це просто пушка. Так, ми продовжуємо. І зараз в нас 15-річна версія, яка витрималась в діжках з-під бурбону і з діжках з-під Хересу. Ось. І цей віскі був пробутильований при міцності 43%. Тому він дуже свіжий, він дуже такий легкий, тонкий, багато цитрусів, багато фруктів. І відчувається завжди ось таке свіже сіно. Тобто свіже сіно, я зрозумів, я думаю, що ви також зрозуміли, що багато, майже в усіх Glengoyne'ів можна зустріти аромат сіна або якісь трав'янисті ноти. Дуже багато цукатів, я відчуваю саме помелу, я відчуваю якийсь лимон в цукрі. І також відчувається борошно, так відчувається зерно, відчувається сіно. Це просто щось таке вершкове, таке карамельне з цитрусами та фруктами. Дуже ніжний, дуже вершковий, багато фруктів. Тут тропіки вже з'являються. Багато цитрусів, медоносні квіти, курага якась, тобто сухофрукти також тут, якийсь натяк на ці сухофрукти є, але все ж таки основа це цитруси, це тропіки, також солона карамель, навіть віддає попкорном і вприкінці після смаку залишається духмяний перець, солодкі прянощі і залишається якесь запечене яблуко. Моя думка, що цей віскі дуже гарний, і якщо вам потрібен віскі дуже легкий, дуже тонкий, і потрібно бачити на столі там, з друзями, з колегами, що це саме 15-річний віскі, це ідеальний варіант. І ми переходимо до останнього зразку на сьогодні. І ще один зразок – це Glengoyne 21 рік, який витримувався в діжках з-під Хересу і був пробутильований при міцності 43%. Ого, дуже багато. Дуже багато випічки, дуже багато, це як такий різдвяний пиріг. Багато випічки, багато кориці, багато прянощів, багато спецій, що саме найголовніше.
також багато сухофруктів, тобто курага, багато чорносливу. Я відчуваю смажений фундук і легка така гірчинка мигдалю. І наприкінці солодкість меду, що дуже приємно в ароматі. Багато харисних нот, багато чорносливу, багато сухофруктів, курага. Є молочний шоколад, є горіхи, мені саме смажений фундук. Я його обожнюю, тому я відчуваю і мені ще більше подобається. Якийсь такий натяк є на штрудель з малиною. Відчувається свіжий дуб, відчувається кедр, трішки кедру відчувається. Ну, тут не кедру, а такий лист кедру, в якої підпалюють цигарки. Тобто вони дуже такі делікатно пахнуть, вони мені дуже, аромат мені дуже подобається. А ви напишіть в коментарях, куштували чи ви цей віскі, що думаєте про нього, що хочете скуштувати, що вам сподобалось із всього, що я сьогодні вам розповів. Дякую, що додивились до кінця, мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал Віскісі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в посиланні в описі, підписуйтесь та насолоджуйтесь контентом, насолоджуйтесь новинами. Мені дуже приємно для вас щось створювати таке цікаве. Чекайте наступних відео, бувайте!